Згасла ще одна зірка. У бою під Іловайськом загинув 27-річний Денис Громовий. Проживав хлопець разом із сім'єю у селі Росохач, що на Чортківщині. Служив Денис у 3-му батальйоні 51-ї механізованої бригади. На схід хлопець пішов добровольцем, бо воювати за країну вважав справою честі. Він сам з Кіровоградщини. Десь 4 місяці, як він знаходився на сході України. Знає дружину, двоє дітей. 3-6 років хлопці. Це було, по-моєму, Іловайську. Зараз він знаходиться в Донецькій області, місцемета Новосілка. Зараз наступне, я знаю, волонтери займаються тою справою.